Зелений сільський туризм з кожним роком стає на Харківщині все популярнішим. Мешканці мегаполісу визнають – це гарна альтернатива відпочинку на морі. Особливо для сімейних пар з дітьми або ж для людей, які хочуть відпочити від метушні міста у спокійній, екологічно чистій місцевості. Вибір садиб для зеленого туризму на Слобожанщині поки невеликий. І однією із найголовніших проблем власників є те, що про їх бізнес мало знають містяни. Департамент культури і туризму обласної адміністрації взявся допомагати людям, які пропонують такий відпочинок, як зелений сільський туризм. В департамент поступает очень много звонков с вопросами, ну а где же в Харьковской области можно отдохнуть, где эти объекты сельского зеленого туризма находятся. И мы теперь уже будем знать, где они находятся, какие они, и будем рекомендовать всем харьковчанам посетить эти усадьбы. Вы видели, то есть каждая усадьба чем-то отличается. Где-то предлагают свежее мясо сделать, шикарный шашлычок. Другой хозяин предлагает даже самогоночки налить. Третья хозяюшка предлагает научить хлеб печи. Четверте – делать какие-то поделки, рыбу рыбалить. Поэтому очень интересно. Усі садиби зеленого сільського туризму на Харківщині справді неповторні і особливі. У селищі Кантакузівка, наприклад, пропонують відпочинок, максимально наближений до буденного сільського життя. Подвір'я із свійськими тваринами, екологічно чисту їжу, майстер-класи народних майстрів. Проте є й такі садиби, які роблять ставку на неповторність, самобутність інтер'єру і комфорт. До них можна віднести, наприклад, етнографічну садибу «Осинове плесо», що неподалік від Чугуєва. Автентична українська хата-музей – родзинка цієї садиби. Власник комплексу відпочинку Павло Зекцер із великою любов'ю і натхненням відтворював інтер'єр садиби. Може тому «Осинове плесо» і є одним із найуспішніших і найгарніших об'єктів зеленого туризму на Харківщині. Це може бути трохи містики. От, сон мені снився, українська хата, яка... Вот так вот воссоздана с оригинальными предметами, и от нее очень большая положительная энергетика исходила. Вот пришла возможность материально этот сон реализовать, я его в течение нескольких дней реализовал. Ще одним гарним прикладом зеленого сільського туризму є Вороняча Слобідка в селі Мелехівка у Нововодолажському районі. Це не тільки відпочинок у селі, але й різноманітні майстер-класи, експериментальна археологія, виступи фольклорних колективів, щорічні свята вареників і борщу. Власники вчилися організовувати цей вид бізнесу у іноземців і тепер мають свої секрети успіху. Він дав нам три дуже важливих совіти, які ми слідуємо по сей день і які, в общем-то, наверное, являються залогом успіху розвитку цього хутора. Перше, він сказав, забудьте об іностранцях, тому що іностранці к вам зараз не поїдуть. Даже не потому, это тогда еще было все хорошо, у нас и спокойно, и нормально. А у вас нет еще тех условий, скажем так, да, которые позволят вам принимать иностранных туристов. Забудьте. А второе, что он сказал, вовлекайте громаду, людей, которые живут вокруг вас, вовлекайте местные органы власти. Вже найближчим часом у Харкові відбудеться туристичний ярмарок, на якому містяни зможуть більше дізнатися про сільський зелений туризм на Слобожанщині і познайомитися з власниками садиб.